Вітаю усіх, хто нас дивиться. Тактика і структура озброєння УПА – це тема сьогоднішньої нашої програми. У нас в студії пан Ігор Корочек, військовий історик. Доброго вітаю вас. Отже, ми в сьогоднішній програмі фактично підсумовуємо серію програм, власне, про УПА, де ми розповідали про ведення боротьби УПА та ОУН за встановлення української державності. Отже, тактика і структура. Партизанська війна велася, звичайно, за певною тактикою, яка дозволяла УПА бути тою армією, яку знає український народ і весь світ. І її знають як одну з найдієвіших армій на той час. Отже, тактика. Ну, дивіться, я вже в попередніх передачах ми говорили, фактично українці затвердили як нація, яка вміє і знає, як по-партизанськи боротися. Ну, не мали державності, так склалося в силу історичної і тому подібне. Тобто, українська повстанська армія опанувала найбільший терен свого контролю взагалі в Європі в часи Другої світової війни і після неї. Тобто, фактично, це величезні території. Від Північної Волині, Центральної, аж під Київщиною, до Центральної України і Західної України. Це фактично було все під контролем. Що було не характерно на той час для армії, яка була у підпіллі, яка вела партизанську війну і яка не мала державності? Характерним було те, що на відміну від інших держав, українці змогли за дуже короткий період, завдяки організації українських націоналістів, створити дієву структуру. Якщо інші нації мали в попередньому військових, представників спецслужб, які пішли у підпілля, так скажімо, там, Польща, Йогославія і тому подібне, ми таких спеціалістів не мали. І організація українських націоналістів зуміла в дуже короткі терміни і впродовж діяльності всієї боротьби УПА створити низку старшинських шкіл, підстаршинських шкіл, де вона готувала кадри. Звичайно, дуже багато дало те, що дуже багато членів ОУН, ну і пізніше УПівці, були членами молодіжних спортових товариств, там, Пласт, Сокіл, Луг. І фактично це була початкова військова підстаршинська підготовка. І потім, коли вони в УПА, вони реалізували те все, що вони... Значить, в зв'язку з тим, що армія партизанського типу, вона мала певні свої особливості. Це не регулярна армія, і, звичайно, від цієї тактичної діяльності залежала і структура самої армії, і структура озброєнь. Значить, характерними рисами партизанської війни є опанування терену, перешкоджання окупаційній владі, будь-то німецька чи радянська, вести свою діяльність на окупованій території. А це означає нальоти, вогневі нальоти на адміністративні центри, склади, вузли залізничних перетинку шосейних доріг, військові склади, розташування військових частин і тому подібне. Тобто, фактично, це зараз на практиці опрацьовують сили спеціальних операцій, і українські в тому числі, і на Донбасі, і в інших гарячих точках, і інших армій в тому. Тобто, от саме десантні підрозділи сили спеціальних операцій, вони дуже багато перекликаються з партизанською тактикою діяльності. Від цього і залежала сама структура озброєнь Української повстанської армії. Ще на початках варіантів зіткнення з німцями і з радянськими партизанами, і з диверсійно-розвідувальними групами НКВД, які входили, інкорпоровані були в з'єднання, допустимо, Ковпака, Федорова, Сабурова, які діяли на території України. Це теж українці. Тобто з'єднання Ковпака, це теж воно на 75-80% складалося з українців. Я говорю, що ми українська нація, незалежно від того, під якими прапорами. Але в структуру цього з'єднання партизанського були інкорпоровані спеціалізовані диверсійно-розвідувальні групи НКВД і ГРУ Генштабу тодішнього Радянського Союзу. І від цього, коли почалися ці перші зіткнення, УПівці вибрали свою таку варіант партизанської тактики, яку ми не прослідковували ні в югославських партизан, ні в армії Крайовій, польській, яка теж була багаточисельною. Тобто, ну, дуже багато в цьому велика заслуга самого Шухевича, головного командира УПА. Це легендарна особистість. Тобто, він розумів, що маючи підрозділ РОІ, ЧОТи, сотні, основний тактичний підрозділ, який діє, РІ і, допустимо, ЧОТа, їх треба максимально насичити потужними стрілковими засобами, себто ручними і станковими кулеметами,
для того, щоб тримати на довгій руці противника. І якщо, наприклад, кулемети німецькі, МГ-38, МГ-42, Машенгвер, як у нас в піснях співається і тому подібне, фактично у нього дуже велика скорострільність і велика дальність роботи. Радянський ДП-27, основний ручний кулемет армії РККА і НКВД, допустимо, він на таку дистанцію не працював. Тобто німецький, але всі гуртуються навколо кулеметної ланки. Тобто, якщо нормально підготовлений кулеметник, його другий номер, допоміжний, всі стрільці, вони можуть навіть не дуже точно стріляти з гвинтівок і тому подібне. Але кулемет – це основа дії роя. А якщо в рої є два або три кулемети, фактично такий рій є дуже потужним. В стрілковій роті, допустимо, радянських чи, допустимо, німецькій, в окремих підрозділах німців теж було дуже багато насичених кулеметів, але один кулемет на відділення. Тобто рій – це є відділення в аналозі. Тобто фактично УПА старалася, щоб максимально її рій по вогневим засобам, а таким як ручний станковий кулемет, по плотності вогня, вони були потужніші. І це давало змоги, що якщо всі остальні члени роя не дуже вправно стріляють з гвинтівок, але кулемет тримає основу стрілкового бою тактично. Не дає можливості так. Ворогу підійти ближче. Тримає на довгій руці. ДП-27 працює на меншу дистанцію, МГ-42 працює на дальшу дистанцію. Тобто фактично вогневий наліт, кулемети вдало розташовані на секторі вогню. Ну, от, наприклад, це моя реконструкція засідки Української повстанської армії. Тобто, фактично, все базується на роботі кулеметів. І, фактично, коли бачать, що сили переважають противника, чи будь-то німці, чи будь-то НКВД, УПА згортає, виходить з бою. Тобто, кулеметники далі ж прикривають стрільців, які відтягуються. І, фактично, до ближнього лісного масиву, чи і тому подібне, тобто, фактично, виходять з бою. Слабшого противника беруть на жорсткий вогневий контакт. Це давало досить довший час УПА домінувати, оскільки найкращі підрозділи частини, допустимо, чи німців, чи радянської вже окупації були на фронті. В тилу залишалися інвалідні команди, НКВД, там поранені і тому подібне. Ну, тобто, фактично, тилова частина, вона все одно в третій лінії трошки. І фактично УПА довший час мала ініціативу в своїх руках. Тим більше, що люди місцеві, знають терен, фактично попередня підготовка. Це давало можливості їм. Від цього і була структура. Але тут же виникало питання, у нас не було державності, складування озброєння. Німці відійшли, боєкомплект до німецьких зразків озброєння, чи, допустимо, чешських і інших, які були на озброєнні Вермахту, вони закінчуються. Тому десь 44-45 рік йде плавне переозброєння Української повстанської армії на радянські зразки. Що це давало? Це давало, ну, наприклад, в дії в партизанській тактиці, наприклад, бій в лісі, часткове виходження з оточення, тому нічний бій. Автомат має почерк і звук. Якщо ти працюєш з німецького автомата, НКВД і частини, які тебе блокують, да. А якщо ти працюєш на такому самому зброї, так само, як зараз, автомат Калашникова і нашого противника, і в наших підрозділах. Тобто, фактично, це і в той же час можливість дістати набої. Радянська армія війшла, окупувала Західну Україну, тобто є тилові пости, блокпости і тому подібне. Правдами і неправдами діставалося боєкомплект. Мені навіть бабця розказувала, вона була зв'язковою УПА. Ну, десь солдат в пивнусі залишку пива випив і тому подібне, і в нього сумки могли потягнути підсумок до ППШ і тому подібне. Тобто були такі речі, тобто навіть такими способами давалося набої для Української повстанської армії. Це обумовило оці ці варіанти. Тобто, я ще раз повторюю, в таких важких умовах, але оце є якраз талановитість командирів вищої ланки, середньої ланки і нижчої ланки. Потім, коли почалися втрати серед командного складу Української повстанської армії, звичайно, що це накладало свій відбиток. Я хочу тільки от висновок зробити на завершення чи впродовж наступного. Ну, ми вже закінчили, так? По структурі озброєння, чи є ще що? Ну, тобто, старалися максимально довга рука кулемети, снайперські гвинтівки, тому що якщо працюється... Ну, цього ми ще не говорили. Так, звичайно, що скорострільні... Снайперські гвинтівки, це теж були і німецькі. Так, і були німецькі, Маузер, і радянська Мосінка, тобто приціли в них і трошки різні, там німці вважали, що потрібно працювати на двохкратному, трьохкратному прицілі, радянські спеціалісти вважали, що має бути мінімум чотирьохкратний, шестикратний. Але німецьке
напрямок кращий, тому що солдат, коли дуже вузьконаправлений тиловий об'єктив, це, він бачить дуже далеко і певний сектор він не бачить широко. Тому от такий не дуже потужний приціл, він, наприклад, для такої роботи, ближнього снайперського бою, не на дальній відстані, він все-таки кращий. Значить, окрім того, скорострільні види озброєння – це німецький машинпістоль, тобто, який називають шмайсер, так в простонароді, але фактично, правильно, МП. І радянські зразки. Дуже популярним був пістолет-пулемет Судаєва, ППС-ка, і ППШ. Ну, ППШ трошки, він, звичайно, важчий, там диск більший і тому подібне. Були чешські, звичайно, варіанти, навіть зустрічалися англійські, оскільки англічани поставляли для армії Крайової, ну, так якби союзники, стени. А бої велися і між армією Крайовою, Українською повстанською армією. В якості трофеїв вони потрапляли в УПА, але, знову ж таки, налагодити постачання боєкомплекту до цих видів озброєнь не було можливості. Я не говорю вже про ручну пістолетну зброю. Я от тільки зачитаю, це є фактично нашого противника статистичні дані. Це російський історик Санкт-Петербурзького університету. Значить, трофеї МГБ 1944-1952 рік української повстанської армії відбито. Один літак, У-2. У нього, звісно, мотор був поломаний, так, але пілот, да, він випадково на одному з аеродромів був захоплений українською повстанською армією, перетягнутий до ліса і готував для ну так як безпілотники зараз для аерофоторозвідки. Дивіться. Два бронеавтомобілі, це броньовані автомобілі, які на колісній базі, але з кулеметно-гарматним озброєнням. 61 артсистема, тобто пушки різних калібрів. 595 мінометів, 77 вогнеметів, 358 протитанкових рушниць, 10 тисяч кулеметів станкових і ручних, 72 тисячі гвинтівки, 260 тисяч пістолетів-кулеметів, це ППШ, німецький і тому подібне, 22 тисячі пістолетів ручних, тобто особиста зброя, 100 тисяч гранат. Тобто, що говорить про це? Про те, що таким кількістю озброєння можна озброїти досить велику кількість стрілкових дивізій. І це говорить про масштаби. Масштабність, так. Якщо говорити на завершення, просто я хочу сказати, що нанесені втрати були колосальні противнику. Дивіться, всього СССР, тобто в різні структури, втратили 30 676 чоловік за весь період. Українська повстанська армія теж, ну, оскільки фактично не можна сказати поразка, але згортання боротьби і прижим, то 153 тисячі вбито представників Української повстанської армії, 134 тисячі попали під арешт, і 203 тисячі – це є помічники Української повстанської армії, тобто селяни, які підтримували і тому подібне. Значить, Служба держбезпеки, ну, МГБ СССР втратили 678 чоловік, МВД – 1864, РККА – Радянська армія, ну, тобто 3199 чоловік, 2590 – це бійці істребітельних батальйонів, 3504 – органів радянських і партійної влади, ну, тобто представники комуністичної партії, комсомолу і тому подібне. Це статистика? Статистика – це є КГБ СССР, тобто фактично… Ну, вони могли перебільшувати, скажімо, применшувати точно свої втрати, якщо не перебільшувати. Я думаю, що вона така, вона є більш-менш правдивою, тому що для пропаганди могли використовуватися варіанти. Для внутрішнього вжитку противника треба оцінювати. Українську повстанську армію. Не тільки, допустимо, Деголь говорив, що якби я мав таких солдатів, як Українська повстанська армія, то німецький чобіт не ступив би до Парижа. Захоплювався весь світ боротьбою партизанської армії і тому подібне. Ну, велика заслуга – це самого головнокомандувача Шухевича. І подальших його послідовників, але і противник оцінював фактично. Проти УПА кинуто було, коли вже зрозуміли, що нема можливості прямий лоб-в-лоб зіткнень. Тому, от, наприклад, за 1945 рік, це донесення номер 8-15-6451, 156 агентурно-бойових груп легендірованих.
Що це означає? Це частково з військових розвідників, які були на фронті німецькому, оперативників НКВД, створювався він начальник групи з амністованих чи, допустимо, колишніх упівців або людей з Західної України. Тобто робилися всі, які під виглядом УПА працювали. Це уявити 150, це тільки на території поблизу Волині і частково і Тернопільщини. Я говорю, що фактично от цей варіант розірвати зв'язок між місцевим населенням Української повстанської армії, тоді партизан, йому важче воювати, він не може набої, медикаменти, харчі і тому подібне. Ну, на завершення хочу сказати, що українські збройні сили, ті, які воюють на Донбасі, як волонтер часто буваю, вони глибоко шанують традицію Української повстанської армії. Батальйон УУН в Пісках досить довший час воював, сусідами їх були 93-я окрема механізована бригада, і вони вже проникалися так, як воюють в УУНівці. Ну і правий сектор, і УНСО, і інші підрозділи, які складаються з націоналістів і тому подібне. Тобто мазепинки того ж зразка шиють і тому подібне. І навіть же вся українська армія зараз прийшла на штатний головний убір і тому подібне, який має свій вислід Української повстанської армії, січових стрільців, а Українська повстанська армія брала за традицію і січових стрільців, тобто головні убори. Ну і в дуже багатьох в статутних моментах. Я би хотів, щоб, звичайно, ще в українських військових званнях був більший поступ, а то ми тільки ввели хорунжий, але нема таких звань, як Осавул, Бончужний і тому подібне. Тобто, щоб оцей нерозривний зв'язок між Українською повстанською армією, яка черпала свій зв'язок від УНР ЗУНР, а вони, зрештою, від давніх козацьких часів, щоб оце він прослідковувався через століття. Ворог і так нас боїться, називає бандерівці, мазепинці і тому подібне. Але коли ми всі усвідомимо, оцей зв'язок в українських збройних силах буде глибший, тоді ми будемо мати справжню ту армію. Гаразд, дуже дякую вам за цікаву розмову, вам дякую за те, що нас дивилися, бувайте здорові. Всього найкращого.